шановні колеги, журналісти, дякую, що відгукнулись на наше запрошення. Сьогоднішня ситуація, сьогоднішня тема, вона не пересічна, вона драматична і навіть трагічна. Адже ви сьогодні дізнаєтесь не лише про людську долю, журналістську долю відомого іранського журналіста, співака, підприємця Мохаммадіяна Моджтаби. Правильно, Моджтаба? Я в короткому своєму вступі вдамся до невеличких паралелей, щоб українським журналістам краще було зрозуміти ситуацію. Те, що відбулась зелена революція в Ірані в 2009 році, подібну ситуацію ми мали, українці, під час помаранчевої революції в 2004-2005 роках. В 2009-му під час зеленої революції іранці виступали проти порушень виборчого законодавства. Ми в 2004-2005 під час нашої помаранчевої революції, на щастя, виграли. Демократія в Україні виграла. На превеликий жаль, такого не можна сказати. Не можна сказати, що під час зеленої революції іранська демократія, іранці виграли. І тому завдання громадських діячів, активістів, українських журналістів якомога ретельніше висвітлити цю ситуацію і допомогти як шанованому нашому колезі Мохаммадіяну Моджтабі, так в його особі, в особі всієї його родини, адже переслідується також його родина, навіть 5-річна дитинка, в особі його, його родині, допомогти всьому іранському народу. Я маю честь надати слово журналісту, співаку, підприємцю Мохаммадіяну Моджтабі. Прошу дуже. Салам میکنم خدمت تمامی شما عزیزان، مجری محترم، مترجمین محترم، تصویربرداران و اصحاب عزیز رسانه. Вітаю всіх присутніх тут, а також журналістів, які несуть цю нелегку місію в народ, а також усіх присутніх, хто долучився до цієї прес-конференції. من میدونم صحبتایی که اینجا میکنم به قیمت جونم داره تموم میشه. Хочу зауважити, що всі ці слова, які сьогодні скажу, вони мають дуже значиму роль, тому що вони конкретно пов'язані з безпекою мого особистого життя. Чон ман ахле кишвер Суїз, я ахле Нью-Зіланд, я ахле Сингапур, я ахле Америка, я Канада, я хатте кишвер шума демократик нісам, ма ахле є кишвер тоталітеє, ба режим диктатори бе нам Іран. Тому що я не є громадянином демократичної країни, як, наприклад, ви, або ж я не громадянин Швеції, Канади, Америки чи будь-якої іншої європейської країни. Я громадянин саме тієї тоталітарної країни, про яку потрібно говорити. Аланам, що дарам інджо нещастам хадмат шума азізам, хануваді ман, تمام خانواده من در ایران در زندان هستند تحت شدیدترین شکنجه های قرون وسطایی. Насправді, я тут присутній поміж вас, проте члени моєї родини, фактично усі вони знаходяться під арештом, до них вчиняються репресії, а також на них чинять утиски. از سال 1375-76 در ایران یه چیزی باب شد. رهبر جمهوری اسلامی آقای سید علی خامنه‌ای هر سال رو همزمان با عید نوروز ایران یه اسمی براش میذاشت. یه اسمی انتخاب میکرد برای این سال. Ми маємо верховного лідера в країні, який кожного року напередодні Нового року визначає новий курс, економічний курс в країні. در انتخابات سال 1388 ما این مقاله نوشتیم بر علیه اسم گذاری. گفتیم آقا شما هرچی اسم میذاری اقتصاد ایران خرابتر میشه. آقا اسم نذار. Я в свою чергу написав кілька статей з гострою критикою цих економічних курсів, економічних п'ятирічок, де розкритикував взагалі усю цю популістську діяльність верховного лідера. І боюся його зендані мож. Це спричинило те, що я був заарештований, а також проти мене було висунуто ухвалу суду.
که محروم شدیم از همه کار، از اقتصاد، از تجارت، از کار به خاطر یه مقاله و حمایت از انقلاب سبز و خواندن یک ترانه به حمایت از انقلاب سبز ما رو محروم کردن از چی؟ از فقط گفتن نفس نکش، نفس بکش، راحت باش، از هر چیزی که شما فکر بکنید، از تجارت، از هنر، از نویسندگی، از مقاله، از کار، از خروج از کشور. یعنی من 2 سال نیم پاسپورت نداشتم که از کشورم بتونم برم خارج. Крім того, хочу зауважити, що саме в 2009 році я підтримав зелену революцію в Ірані, яка була проти фальсифікації на виборах. Після цього проти мене було висунуто ухвалу суду. З огляду на неї я був обмежений в своїй журналістській діяльності. Розумієте, що для журналіста це як позбавити його життя. Мені було заборонено публікуватися, мені було заборонено брати участь в будь-яких мітингах. І думаю, що про це може конкретніше повідомити пан адвокат. Можете повідомити про обвинувачення. Так, вирок, є вирок, копія вироку суду іранського, переклад, я не буду весь текст проговорювати. Стосовно масштабних одіяна, сина Алі, 82-го року народження, журналіста, недружина, шиїта, громадянин Ірану, без попередньої судимості, мешканця міста Тегеран, обвинувачено здійснення пропагандистської діяльності проти режиму, критиці та наклепі посадовців, у тому числі верховного духовного лідера країни, публікації єресі, змові з метою підриву громадського порядку та організації незаконного мітингу на основі доказів наданих Службою безпеки, відповідних звітах, висновків експертів, дослідивши зміст надісланих повідомлень, наданих Службою безпеки, також фотографії, що доводять участь у незаконних мітингах і публікацію статей з критикою режиму Ісламської Республіки Іран та особистого комп'ютера обвинуваченого. З огляду на надані беззаперечні докази, відмовити у праві на захист та задовольнити позов прокурора відповідно до першого обвинувачення в рамках статті 500 Ісламського кримінального кодексу про пропаганду проти режиму та засудити дану особу до 1 року позбавлення волі. Беручи до уваги друге обвинувачення, що полягає у підриві громадського порядку, суд, засновуючись на статті 618 Ісламського кримінального кодексу, засуджував масштабом Махадіяна до 6 місяців позбавлення волі. За організацію незаконних мітингів дана особа засуджується до 1 року позбавлення волі. Крім того, протягом 2 років засудженому забороняється здійснювати будь-яку журналістську діяльність. Протягом 2 років на засудженого покладається заборона на виїзд з країни з метою дотримання норм Ісламського кримінального кодексу. Таке список. Коротко, таке засудження. متن بازداشت مربوط به همین انتخابات 1388 که در حقیقت به خاطر مقاله حمایتی که ما کردیم، ترانه‌ای که خوندیم و حالا تو راهپیمایی که شرکت میکردیم که انقلاب سال 88 معروف به جنبش سبز بود، معروف انقلاب سبز بود، خب همه دنیا هم میدونن به ما یه حکم میدادن که یه حکم مال قرون وسطاست، یعنی مال 700-800 سال پیشه، یه حکم اون موقع میدادن نه الان، تو جهان مدرن. Хочу показати вам також про переведення до тюрми. Цей документ про арешт, про те, що я 1 рік знаходився під арештом після участі в мітингах під час Зеленої революції. Це доводить те, що Іран досі переживає епоху середньовіччя, оскільки в демократичних країнах або в будь-яких сучасних країнах світу такі рішення і такі дії взагалі є неможливими. 2 ترانه ما خوندیم، یکیش برای زندان، در مربوط به زندان، جهت زندان، محیط زندان، و یکی هم برای به نام پرنده، پرنده‌ای که از مثل پرنده‌ای که از قفس آزاد کنیم، مثل یه زندانی که از زندان آزاد میشه. Як я вже зауважував, я не лише журналіст, я також співак. В свою чергу, в якості реакції на Зелену революцію, а також на дії влади, я заспівав такі 2 пісні – «Тюрма» та «Пташка», в яких я гостро показую ситуацію політичних в'язнів 2009 року в Ірані. Матись там ту фейс, YouTube, Facebook, Twitter, همه جا هست. Крім того, ви можете ознайомитися з моїми кліпами, з моєю музичною кар'єрою, яка викладена на просторах YouTube, Facebook та інших каналах. Берай кі хунді, берай йога. Крім того, у мене є багато кліпів, зокрема, які демонструють імена тих засуджених в Ірані політичних в'язнів і ось деякі фотографії з них. Ханам Насрін Сутуде. Також хочу зупинитися на пані Насрін Сутуде.
خانم آتنا دائمی. آتنا دائمی. جناب آقای روح الله زم. روح الله زم. همه اینا رو میشناسه، اینا چهره‌های بین‌المللی هستن. اینا کسایی هستن که تو انقلاب سبز شکنجه های قرون وسطایی شدن. Я думаю, що на міжнародній арені їх дуже добре впізнають, оскільки щодо них вчинялися жорстокі побої та репресії. Ханом Шапарек Шаджаризаде, який говорив: "Ман русарі не хочу, хіджаб не хочу". І також ще одна пані іранка, яка виступила з тим, що не хоче одягати русарі. Агай Саттар Бехешті. Також пан Саттар Бехешті. Матн тарані ма дар хакіқат дар мурад ін азізан. و یه سری دیگه اسامی که بالاخره هستن. خبرنگاری به نام خانم زهرا کاظمی، کانادایی ایرانی الاصل که تو زندان بین کشش. Також хочу зауважити про те, що більшість журналістів, більшість активних громадських діячів, зокрема жінок, було вбито в тюрмі Евін в Ірані. Вони всі виступають також проти того, щоб носити хустки. عرضم به حضورتون که ما زمینه که بالاخره بعد از سالها، بعد از اون فشارهای سیاسی که به ما تو زندان آوردن و حالا مسائلی که برای خانواده ما گذشت که مادر من رو الان 41 سال انقلاب شده 41 سال هر سال میبرن و میارن، ما بالاخره یه سری کارها بعد از آزادیه که تونستیم توی کشورمون قدم بزنیم، نفس بکشیم خارج از زندان، یه سری کارها انجام دادیم. از جمله یه سری زندانی ها رو ما از زندان آزاد کردیم چون طعم زندان رو خودم چشیده بودم. Крім того, хочу зауважити, що мою матір вже близько 40 років піддають репресіям через те, що вона є іудейкою. Їй постійно забороняють рекламувати своє віросповідання або ж зауважувати про свою позицію релігійну на людях. Хочу також зауважити, що після того, як мені протягом 2 років заборонили публікуватися, мене переслідували, я почав свою бізнес-діяльність. Це мені допомогло згодом врятувати багатьох політичних в'язнів з різних боргових ям, а також врятувати їх від тюрем, тому що я дуже добре на своєму досвіді знав, що це таке іранська тюрма. و یه چیزی هم تو کشور ما هست، وقتی دختر خانم‌ها میخوان ازدواج بکنن یه سری وسیله میخرن، میبرن خونه هاشون اینا. من به عنوان اولین کس در ایران یه ستادی رو گفتم تأمین بکنم به نام ستاد تأمین جهیزیه که من خودم شخصا برای دختر خانم‌هایی که میخوان ازدواج بکنن در این بعد از زندان بود، چون در زندان فهمیدم بسیاری از مردایی که اونجا بودن دخترانی داشتن، پدر بالای سرشون نبود که تأمین جهیزیه بکنه. ما از زندان آزاد شدیم، این ستادم من گفتم تو کشور تأسیس بکنن، هزینه پرداخت. Крім того, показую вам статтю з іранських ЗМІ, яка говорить про те, що коли я перебував в тюрмі, я зрозумів, що багато є іранських дівчат, які хотіли би вийти заміж, проте не можуть, тому що в них немає ані батька, ані старшого брата, який би міг допомогти їм фінансово організувати весілля. Таким чином, я був також організатором того союзу, який фінансував тих жінок, які хотіли би вийти заміж і мати фінансову незалежність. البته اینا همه از بیزینس ما بود، همه منابع مالیش از پول خود ما بود، یعنی اصلا مربوط به تلاشایی که کرده بودیم توی سال‌ها قبل از زندان. Хочу зауважити, що всі ті фінанси, які я мав, вони здобуті були лише моїми власними зусиллями. Я ніколи ні в кого не позичав гроші. از نظر بیزینسی، از نظر کاری، مثلا یه کارخونه هستم در ایران که این کارخونه در ایران فقط یه دونش بوده تا قبل از که من از ایران بیام بیرون، یعنی همچی کارخونه اصلا ما نداشتیم تو ایران. Щодо своєї бізнес-діяльності хочу прояснити наступний момент. Я був власником єдиного заводу в Ірані, аналогів якого не було взагалі в історії Ірану. Та шеркетایی که در سطح بین المللی مدارکش هست، شرکتایی که من دارم تو کشورهای مختلف. Крім того, я є власником та співзасновником багатьох компаній по всьому світу. Документи є, присутні. Крім того, ліст амбал ман дар Іране, ке доулет Іран алан тасабубеш керде. Крім того, у мене є список усьої власності моєї, яка була вилучена Іраном. Арзам по узуротун, ке мен бабе масале ге дар хакіқат хала бізнесі у карі ма. خب من یه شرکتی دارم، یعنی داشتم زمانی که تو ایران بودم، و این شرکت هم فعالیت تجاری داشت،
وارد کننده خودرو بودیم. بالاخره مرسدس بنز، بی ام دبلیو، پورش، کیا، هیوندا، تویوتا وارد میکردیم زمانی که در ایران بودم. برنج، شکر، چای، روغن وارد میکردیم. وارد کننده هم اینجوری نبود که مثلا 100 تا 200 تا 500. توناژ خیلی بالا، در حد وارد کننده های 2 یا 3 نفر بیشتر در کشور نباشه که ما بتونیم کار کنیم. Потім я зарекомендував себе в якості потужного підприємця, оскільки я завозив великий тонаж продуктів першої необхідності. Це рис, було також імпорт чаю, імпорт олії. Крім того, я був одним з провідних імпортерів машин люкс-класу до Ірану. در این بحبوه بود که در حقیقت کشور ما دچار مشکل شد. ایران با آمریکا دچار یه سری مسائلی که همه جامعه جهانی میدونن به نام تحریم. І це припало саме на той період, коли Америка почала вести іншу політику по відношенню до Ірану, і ми всі зрозуміли, що Іран підпадає під серйозні санкції. چندین جلسه، 4 جلسه مجموعاً، 3 تاش در دفتر من بود، یکیش منو یعنی خواستم، با تلفن خواستم، گفتم بیا توسط وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران جمهوری اسلامی. Таким чином, неодноразово ті, хто працюють в корпусу стражі Ісламської революції, а також агенти зі спецслужб Ірану навідувалися до мене з пропозиціями в обхід американських санкцій возити незаконні товари, в тому числі військового призначення, до Ірану. Бо ми برگشتن گفتن که باید با ما همکاری کنید. Вони звернулися до мене і сказали: "В тебе немає іншого виходу, ти повинен з нами співпрацювати". Але اینا همه بعد از اون زندان و ممنوع الخروج بودن و 3 سال ممنوع فعالیت. اینا همه بعد از اون مسائل. Уявіть, це навіть після того, як я був заарештований, я відбув своє покарання в Ірані, після того, як мені було заборонено виїжджати з країни, заборонено було публікуватися, Іран звертається до мене з такою пропозицією. Ми вам گفتیم در خدمت شما هستیم، در دفتر ما به رو همه بازه، کار تجاری سالم انجام میدیم، چیزایی که سالمه. امریکا تحریم نکرده، مشکل نداره از نظر جامعه جهانی که من بتونم تو کشور بیارم، بنده به عنوان تاجر وارد میکنم. Я їм сказав, що я займаюся лише тією діяльністю, в тому числі економічною та торгівельною, що не суперечить американським санкціям, тому що я зарекомендував себе як такого шанованого торгівця і не хотів ввозити ті товари, які є перешкоджені міжнародними законами. Ну то жалоб інжас, що агаю به جای که منابعی که میخوان بدن صحبت از چی بود؟ ما صحبت کارمون شکر ماشینه، هیچ چیز است. ما کارمون تجهیزات مخابراتی نیست. تجهیزات نفتی نیست، ساخت بمب نیست، نه من، هیچ ایرانی کارش این نیست، مگر دولت جمهوری اسلامی. Я хочу зауважити, що жоден іранський бізнесмен по своїй волі не займається імпортом в Іран товарів військового призначення, товарів, які використовуються у сфері зв'язку військового призначення, також використовуються для будівництва боєголовок або ж нафтопромислу. Таким чином, я, як і решта іранських здорових бізнесменів, виступав лише за те, щоб ввозити законні товари на територію. به همین دلیل از ما میخواستن اینا رو وارد کنیم. ما هم مستقیم گفتیم وارد نمی‌کنیم. Проте вони виступали за те, щоб я через свої кораблі возив до Ірану те, що необхідно іранській владі. البته اگه من این کار رو میکردم از نظر مالی تو کشورم راحت بودم و سالای سالم زندگی میکردم. Зрозуміло, якби я погодився на їхню пропозицію, я би міг вільно проживати в Ірані, не переслідуватися та займатися далі своєю торгівельною діяльністю. Я не میتونستم این کارو کنم چون به معنی که از ایران خارج میشدم من تاجرم، باید برم کشورهای دیگه، جنسمو از دیگر کشورها وارد کشورم کنم. امریکا منو دستگیر میکرد. Проте я розумів, що якщо я покину територію Ірану, приставши до пропозиції іранських спецслужб, я буду переслідуваний міжнародними агентами. و زمانی که من از کشور خارج شدم، ببینید با دفتر کار من، با محیط کار من چه کرده. سپاه پاسداران. Хочу звернути вашу увагу на те, що зробили агенти служби ісламської служби вартових з моїм офісом після того, як я виїхав з Ірану. من تاجرم یا داعشی؟ Я хочу сказати, як ви вважаєте, чи я взагалі торгівець, я бізнесмен, чи на їхню думку я підтримую ісламську державу? Ман таджирам я терорист. Я бізнесмен, я не терорист.
این مال این برخورد با این تاجره؟ Хіба так ставляться до бізнесмена? Ін рафтар جمهوری اسلامی با تاجر با مردم خودشه. Ось так ставиться Ісламська Республіка до свого народу, коли вони не пристають до її позиції. Мен не میتونستم خلاف مقررات جامعه جهانی حرکت کنم. Я не міг порушити міжнародні акти, міжнародні закони. Ми میخوام سالم زندگی بکنم. Я хочу справляти правильне життя, не бути під переслідуваним. Бара хамі бе جمهوری اسلامی به وزارت اطلاعاتش به سپاش گفتند. Саме тому я відповів йому, відповів їм ні. بعد از این موضوع اوایل سال ما ایرانی ها بود، سال در حقیقت شمسی ما ایرانی ها بود، بردی بهش ما خرداد ما بود، سفرهای ما به خارج از کشور مثل همیشه یه تاجر میرفتیم میومد. Після цього я продовжував займатися бізнес-діяльністю, я також відвідував кілька інших країн. Хоп, кишварі рафтим, бейли, я ми кишвар рафтим, Гурджистан. Потім я залишився в Грузії. Унже ширкати тасіс кяли. Там я заснував компанію. Шуру кярдим бе кар. Також там почав працювати. Яли хам ширкат даштим, хам арзам бе узуритун, ке мадрек докторай рузнаменегаримуну гирафт. Крім того, я отримав також PhD у сфері журналістики саме в Грузії. Про це я можу показати вам свій диплом. Кальвити можете тайнам, хоч кишвер вам тайдеш, кардера, візки вам відео. Також ці документи всі є засвідченими. Мадрик тасілі мост, ки аз ход Гурджистан гирифте шуде, бе забан Гурджі ам інжа навиште шуде. Ось, як ви бачите, це диплом, він записаний грузинською мовою, про те, що я отримав ступінь PhD у сфері журналістики, а саме соціальне дослідження. Зимно, які кари тасілі анджам ніде, кари тежарі, базаргані, бізнес анджам. Проте, споміж журналістської діяльності, я ніколи також не залишав свою бізнес-діяльність. Ва дар і бовбує еғамати кишвар Гурджистана ман гирав. Також я отримав посвідку на проживання в Грузії. 5 сал, та сал 2021. До 2021 року на термін 5 років. Як хатай ранендегі, як хатай عدم پرداخت مالیات, як хатайі, ке توی кишвар беше еспешо гузаш хата ва поліс аз ма наразі баше, ту Гурджистан ма анджам наде. Я був дуже закону слухняним громадянином. Я не порушував закону, навіть в плані водіння я дотримувався завжди правил безпеки. Але ми не відомо, ту кишвар дігі шахпан до хубі асім ту Іран. Проте я не знаю, чому Іран вважає мене поганим громадянином. Мен توی кишвар Гурджистан یه چیزی از رئیس اتاق بازرگانی اوکراین از فکر میکنم همچین شخصی اسمشو نمیدونم چون زبان اوکراینی نمیشناسم شنیدم که ایشون میگفت که ما باید برگردیم به دوره قبل اوکراین زمانی که هم دوره هم دوره صنعت شکوفایی صنعت اوکراین بود هم دوره شکوفایی کشاورزی اوکراین من به عنوان سرمایه گذار این حرفو که شنیدم تحقیق کردم دیدم اوکراین آنتونوف دارد اوکراین لوکوموتیو سازی دارد بالاخره خوشحال شدیم تحقیق کردیم دیدیم این کشور واقعا طلاست از آسمانش طلا میباره از زمینش هم طلا میباره به عنوان سرمایه گذار ما خواستم بیام بکنم Коли я проживав в Грузії у якості інвестора, я почув зауваження начальника торгово промислової палати України. Проте я не можу сказати його ім'я, оскільки я іранець, для мене українські імена є таким чимось рідкісним, екзотичним. Так от він сказав, що Україна зарекомендувала себе як аграрна країна, і ми маємо намір найближчим часом перевести Україну, щоб вона розквітала також як індустріально-аграрна країна. Я зрозумів, що це великий шанс для мене, як для інвестора, ввести свої інвестиції в Україну саме в сферу, наприклад, вагонобудівництва, або ж я також чув про потужності Антонова в Україні. Я зрозумів, що взагалі це країна золота, золотої землею, золотими можливостями для мене. به همین دلیل من پاسپورتم رو در کشور گرجستان در سفارت ایران تعویض کردم. تاریخ پاسپورتم تموم شد.
Саме для цього я отримав свій закордонний паспорт в посольстві Ісламської Республіки Іран в Грузії. Візой کشور اوکراین رو در سفارت اوکراین در گرجستان من دریافت کردم با ویزا. А також отримав візу в посольстві України, що знаходиться в Грузії. و عرضم به حضورتون که اومدیم فرودگاه تفلیس سوار هواپیما شدیم بدون محدودیت بدون مشکل هیچ مشکلی نداشتیم اومدیم در فرودگاه بوریسپول 6 دسامبر لحظه که پیاده شدیم اومدیم ما رو دستگیر کرد І саме в момент перетину кордону я виїжджав з аеропорту з Тбілісі в Бориспільському аеропорту 6 грудня 2017 року під час проходження митного кордону мене було затримано. Я آقای بسیار بسیار هیکلدار اومد یه نفرم سمت چپ گفت مشتبه محمدیان من از مشتبه محمدیانش گفتم بله ما رو یه دفعه گرفت چسبون به دیوار خودم یه لحظه فکر کردم من تروریستم В якийсь момент до мене підійшов українець, такий високий, статурний. Він запитав мене, ви Муштаба Мухаммадіян? Я почув своє ім'я, сказав так. Він схопив мене дуже швидко, примкнув мене до стіни і заарештував. Я був шокований, тому що так поводяться з терористами. Гофтам, чому баздачте? Гофтам, для чого журмі? Він мені сказав, що я заарештований, я перепитав, за що? Для чого етагомі? За які обвинувачення? Гофтам, чому інтерполі гості? І він сказав, що ви знаходитесь в Інтерполі. Унже тази ме келеме Інтерпол бе гушам ашна шуд. І лише в той момент для мене щось стало зрозумілим, тому що Інтерпол – це слово міжнародне. Коротко добавлю. 6-12-17 року Махмадіан Маштаба був затриманий в аеропорту Бориспіль. І на підставі повідомлення Інтерпола про його розшук Ісламської Республіки Іран. І через деякий час був поміщений до СІЗО, йому обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Уже коли я вступив у справу, я побачив, що звернення, оригінальних звернень ніяких немає. Є тільки доручення Міністерства юстиції України, прокуратурі Київської області проводити перевірку. При цьому зазначено, що відносно нього розслідується кримінальне провадження в Ірані. Однак Міністерство юстиції не займається подібними справами. Це займається тільки Генеральна прокуратура. Тобто ми маємо ситуацію, коли людина затримана, арештована, при цьому немає звернення органу, який вважає її екстрадицією оригіналу. Тільки є звернення оригіналу від посольства і до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції, перевищуючи свої повноваження, доручає проводити екстрадиційну перевірку прокуратури Київської області. Надалі це все намагаються приховати, перемістити, однак все одно доручення Міністерства юстиції. Уже пізніше, коли наступне був подовження строків тримання під вартою, вже суддя вже побачив, вже коли показав, чого не вистачає, то вже судді перестали заарештовувати і звільнили з-під варти Махмадіяна Маштабу. Дуже цікава ситуація. В березні 2018-го йому підказали в СІЗО звернутися до Державної міграційної служби. Він дійсно звернувся. Однак, як потім з'ясувалось, його заява взагалі подальшого ніякого руху не отримала. Вона просто лежала, поки ми не прийшли вже пізніше, після його звільнення, і подали нову заяву. Як нам пояснили, його заява не відповідала вимогам закону. Тому вони чекали, поки ми прийдемо і іншу напишемо. На мої запитання, а чому він же в СІЗО, як він міг прийти, відповіді жодної не отримали. Якось дуже цікава ситуація, коли саме відносно Махмадіяна Маштаби ніякі норми не діяли. ما رو یه چند روز توی ماشینایی میذاشتن بردن آوردن من تا حالا چیزا رو ندیده بودیم ماشینم تنگ بود هوا هم سرد بود یعنی برف نشسته بود خیلی عجیب بود برای من میرفتیم میومدیم باز دادگاه بوریسپول بود بعدش انتقالمون دادن به زندان اینجا اسمشو من نمیدونم به مدت 6 ماه
Хочу також конкретно зупинитися про свій арешт, розповісти вам, що з 6 по 9 грудня мене перевозили в такій маленькій машині. Все, що я бачив з вузького віконечка, це те, що йде сніг. Було дуже холодно, були нестерпні умови. 9 грудня суд призначив мені арешт в Лук'янівському СІЗО. Мене було згодом переведено туди. به ما میگفت به دادستان میگفتیم جرممون میگه اینترپول. میرفتیم دادگاه به قاضی میگفتیم جرممون میگفت اینترپول. همه به ما میگفتن اینترپول. 6 місяців я знаходився під арештом в СІЗО. Я постійно запитував у прокурора, скажіть, в чому мене звинувачують? Прокурор каже Інтерпол. Я питаю у судді, в чому мене звинувачують? Судді кажуть Інтерпол. І карта Інтерполу мене. Ось це саме карта Інтерпол. Мен اسممو تو اینترپول نمیبینم. Проте я хочу зауважити, що я шукав себе в Інтерпол в списках з осіб з червоною картою, мого імені там немає. Ама карта Інтерпол дає. Але нібито я маю цю карту Інтерпол. Мисе кесі, яке ранендегі мікону, але гувайнаме надає. Це типу, як хтось сидить за кермом, водить машину, проте немає в нього свідоцтва. Але інжа ісмі є сері кешперга невиште шоде. А в цьому документі, що в мене є на руках, тут є список країн. امارات عربی متحده، دبی، ارمنستان، ارمنیا، آلمان، نیمچنا، روسیه، روسیه، تایلند، تایلند، ترکیه، ترکیه، گرجستان، گرجیا، مالزی، و مالزی. شما اسم اوکراینی که نشده. Як бачите, ви не чуєте взагалі назву України як Україна. اما اسم گرجستان رو شنید. Проте чули про Грузію. من نمیدونم چطوری من از کشور گرجستان اینترپولم پلیس بین المللی. Ви знаєте, що Інтерпол – це міжнародна організація? Кабля не мідунесам, але доктора Інтерпол гірефтам, аз вас кунда. Але вже починаючи з того, що я дуже багато досліджував ці моменти, я вже зрозумів, як працює Інтерпол. Джалеб бара мен іне, ке мен аз фурудгах Тефліс савар хавапіма шодам ба ехтерам. Для мене питання, як так, що до мене шанобливо ставилися в аеропорту в Тбілісі? Хавапімаї Окран Ейрлайнс, сандалі шумарі 2 бізнес клас. Я сів на друге сидіння бізнес-класу і відправився до України. Умедам окрем мене дастгір кара. А в Україні мене зарештували. Ферестадан зендан, джинав агай консул, консул Іран дар Україн, Шах Мураді. Тут хочу зауважити про консула та його діяльність. Це особа, яка працює в посольстві Ісламської Республіки Іран в Україні. Є роз умедам дар в отах задан, і торі говтан агай Мухаммедіан, говтан бале, гоб я малагаті дарі. Коли я знаходився в СІЗО, до мене постукали в двері і сказали, пане Мухаммедіан, ви маєте зустріч. Ми фікерам вакілям у мене. Я думав, що це не адвокат. Хоша шоле. Дуже зрадів. Рафтам дідам, я оби гадкутай у мене, мігі салам. Але коли я вийшов, я побачив, що один чоловік говорить зі мною перською мовою, це був пан Шах Мураді. Говтам, вибачить, шума, бо мен Шах Мураді, консул Іран, дар сефарат Іран дар Україна. Він представився, що він консул Шах Мураді, працює в посольстві Ісламської Республіки Іран в Україні. Мене вортуй у отаги, аз гамін отаги молагат. Він мене відбив в місце зустрічі в СІЗО. Бе мен бергеш гуф, бар алей кешвер ту дадгах хаф назам. Він мені почав погрожувати, щоб я не говорив нічого проти Ісламської Республіки Іран. ما تو رو به ایران برمیگردونیم حکمت هم اعدامه. Він також запевнив мене, що за будь-яких умов мене екстрадують, повернуть до Ірану та винесуть смертний вирок. وزارت دادگستری اوکراین و دادستانی هنوز بس استرداد و صحبت نکردن کنسول ما رو اعدام هم کرد اینو داشته باشیم це ще при тому що міністерство юстиції або ж прокуратура навіть жодного слова мені про екстрадицію не сказала проте вже консул мене запевнив в тому що моя доля вирішена یادتون باشه اسم گرجستان تو این کشورها بود اوکراین Хочу зауважити, що також в цій карті Інтерпол, яка нібито проти мене винесена, там немає України. Майте на увазі. پرونده ما بر اساس یه قانونی بین ایران و اوکراین سال 2006-07 بسته شد که آقا استرداد مجرم و از این چیزا و یه شرایطی داشت دیگه یه بندایی داشت یه تفسیرهایی داشت یه مادههایی داشت یکی از این چیزایی بود که ترجمه های پرونده باید مطابقت داشته باشه با اون جرمی اتهامی که انجام شده ترجمه های پرونده من خیلی جالبه به من انگ پولشویی زدم
اتهام پولشویی. در صورتی که ایران قانون FATF بین المللی پولشویی رو امضا نکرده و پولشوترین کشور در دنیا. Хочу зауважити про свою кримінальну справу. Звісно, є певна угода між Україною та Іраном про видачу правопорушників, згідно якій потрібно, щоб всі документи були перською мовою, англійською, а також українською мовою. В моїй справі відсутні оригінали перською мовою, зокрема, ті переклади, які прокуратура надає російськомовні, не співпадають з тими перекладами англійськомовними по справі. Це дуже важливий момент, на який я хочу зауважити. А також хочу сказати, що взагалі Іран обвинувачує мене у відмиванні грошей. Іран не є членом або ж підписантом закону FATF про боротьбу з відмиванням коштів. Зокрема, в Ірані відмивання коштів – це дуже звична справа, якою займаються всі посадовці Ірану. І ось Іран мене звинувачує в тому, що не є злочином взагалі по законодавству Ірану. Бат бе мом ян пульші. І таким чином називають мене особою, яка відмиває гроші. Тамам хесабай банки ман дар Іран мушахас зіро назар банки марказіє. Це попри те, що всі мої банківські рахунки є абсолютно доступними, відомими і підконтрольні Національному банку Ірану. Агар кишвар Іран, ман ала ту дурбін дарам мігам, джоло ін хама адам, агар кишвар Іран дар ба канун, не ба харф, ба парванде сазі, як сент توی انبال من پولشویی پیدا کرد، من تمام انبالمو در ایران و دنیا میدم دولت ایران. Зараз перед камерами, перед усіма присутніми хочу зауважити, що якщо Іран зможе довести факт відмивання грошей за рахунок моїх банківських рахунків, я готовий всі свої гроші, всі свої фінансові потужності віддати світу на їхнє користування. Вам ідарі мухаджират Туркмен. Як було вже зауважено паном адвокатом про звернення моє до міграційної служби. در ابتدای صحبتام نسبت به ادارات اوکراین کشور اوکراین یه جمله رو بگم. Хочу сказати про відношення більшості посадовців України. من اینجا به هیچ شخص، هیچ انسان، هیچ اداره ای تهمت نمیزنم. Я не хочу зводити наклик на жодну установу, на жодну організацію. Я хочу говорити лише фактами. Суалатам фақат. І в мене є багато питань. І суалати جواب بدی. На які я хочу отримати відповідь. І برگه اداره مهاجرت اوکراین به من داده. Ось довідка про звернення до міграційної служби в Україні. تاریخش هم مشخصه که چه تاریخی داده شده. Тут визначена конкретна дата. Ми به اداره مهاجرت به اتفاق وکیل محترم و مترجم مراجعه کردیم جهت اقامت. Міграційну службу я звернувся за участі адвоката, також прикладача. Хоп, інтерв'ю شدیم. کارمون انجام شد، مصاحبهمون انجام شد، گفتن جواب میدن. Ми провели також кілька інтерв'ю, передали документи і потім нам сказали очікувати відповідь. و عرضم به حضورتون که اسنادی دادیم به اداره مهاجرت. Крім того, ми надали багато документів в міграційну службу. اداره مهاجرت کامل مصاحبه ما که انجام شد به ما گفت جواب بهمون میده. Потім міграційна служба сказала, що нам пояснить. یه سری اسناد اداره مهاجرت یا اداره پناهندگی هر کشور یه تعریف داره. بفهم. Також були передані певні документи до міграційної служби або ж до служби, як я її вважаю, по справам біженців. تعریف اداره مهاجرت یا پناهندگی یعنی کسی طبق کنوانسیون ژنو یا خودش یا خانوادهش جانش در خطره رفته به یک کشور دیگه پناه برده. Як я розумію, міграційна служба за Женевською конвенцією повинна сприяти особам, які звертаються за біженством, а також можуть довести необхідність отримання біженства або притулку. من یه سند مالی دارم. اینو به اداره مهاجرت دادم، گفتم من مشتبه محمدیان از دولت اوکراین حمایت پولی و مالی نمیخوام. Я передав певні документи про свою фінансову незалежність міграційну службу України, що доводить, що я не потребую від України або української влади спонсорування. Таким чином, я не буду спричиняти будь-які матеріальні проблеми українському народу. Аланам елам мікунам, аз доулати Україн хіч хемаят малі не міхам.
і зараз зауважую, що мені не потрібна від України фінансова підтримка. Ін санад. Аз ін санаду ман тарджуме кердам дадам едаре мухаджират уркан. Я переклав цей документ і відправив його до міграційної служби. Ін санад аз едаре мухаджират уркан раф Іран ру міз паспорт дар Іран аз мадар ман ін санаду хостан. Ман санаду камел нешин медам чун марбут бе мовзуат малі ман. Дуже дивним чином від міграційної служби цей документ потрапляє на стіл іранському слідчому, після чого зараз штовхують мою матір і починають докладно в неї випитувати. Конкретно також просять від неї пояснень щодо цього фінансового документу. Мене, як ханом мутарчим ежазе бидам, є тузі рачові ураги сифарат бидам. Окей. Хаш. بعد از اینکه وکیل انجام داد چون مربوط به اداره ماجرا بعد قرار زارس نپرنا پان адвокат захоче прокоментувати. Так, дуже цікаво зробити, пане Юрійовичу. Пауза для перегляду. Дуже цікава ситуація. У липні 2018 року ми присутні з перекладачем при зустрічі з представниками Державної міграційної служби, і Мхадіян Мачтаба передає їм матеріали з рук в руки, навіть минуючи нас, тобто напрямки. В тому числі стосовно його фінансового положення. Після цього стає відомо про затримання його сім'ї. Однак дуже цікаве далі відбувається. 23 жовтня 2018 року ще ніхто не знає, що він звернувся до міграційної служби. Міграційна служба надала нам копію ноти посольства Ісламської Республіки Іран від 23 жовтня 2018 року. З огляду на запит, він буде весь текст також з приводу екстрадиції пана Мохамедяна Мачтаби, громадянина, який обвинувачується у відмиванні грошей та шахрайства, та знаходиться у розшуку, а також внаслідок публікації повідомлення про можливе надання біженства в Україні. Це переклад такий, що призведе до порушення торжества справедливості та порушення права приватної особи позивача. Ця нота була адресована Генеральною прокуратурою України. Тобто, відповідно до ноти, посольство Ісламської Республіки Іран вже володіло інформацією про можливе надання біженства в Україні, тобто про звернення Мохамедяна Мачтаби до Державної міграційної служби України. Цікаво, що прокуратура про це офіційно отримала відповідь тільки в лютому 2019 року, тобто через 4 місяці. Ми навіть не можемо сказати, що це прокуратура їм повідомила. Єдиним джерелом інформації про це могла бути тільки Державна міграційна служба України. І саме вона повідомила спецслужби Ірану. Я не думаю, що саме посольство зверталося офіційно. Це, скоріш за все, дії спецслужб Ірану. Якщо враховувати, що устройство Ірану приблизно як сталінський режим в Радянському Союзі, то і методи ті ж самі. Це, скоріш за все, підкуп посадових осіб чи іншим засобом, можливість отримання інформації вже необмеженої можливості. Тим більше, що засоби масової інформації неодноразово повідомляли про незаконні дії представників саме цієї держави і зберігання зброї, і напади, і інші незаконні дії по відношенню до інших держав. Вважаю, що саме такі дії відбулися і в Україні, і дуже питань багато Державної міграційної служби, на кого вона працює, і на які ще інші держави, чи якісь правоохоронні органи, чи ще на когось вони працюють, чи взагалі видають всім, кому така інформація потрібна відносно будь-якої особи. А потім шлють листи, що ми кажемо неправду про це. То, що ми кажемо правду, вже спростовує саме нота посольства, які перші узнали із взагалі всіх державних органів в Україні навіть про те, що Мохамедян Мачтаба звернувся до міграційної служби. Аги отун баше хедмату арз керам і карт цедарі муаджера, ке тамдід міше тарихеш. Як ви бачили, моя довідка про звернення до міграційної служби постійно оновлюється, постійно продовжується, оскільки мені досі не надали відповіді, а через деякий час їхня відповідь була негативною на моє звернення. І аварій тарихи, який дарі мухаджера тамдід кердо. Ось це дата, коли вперше мені було продовжено дію довідки. І номі є, що сефарат Іран, консул, به دادستانی اوکراین به صورت دوستانه نوشته.
А ось це нота посольства, яку у вигляді дружнього листування консул передав прокуратурі Іраку. Хай він устане. Це дуже такий дружній акт. Дякуємо. 5 روز قبل از اینکه این تمدید بشه. Тобто за 5 днів до продовження моєї довідки про звернення міграційну службу. و قبل از اینکه اداره مهاجرت اوکراین به من جواب بله یا خیر بده. І це напередодні того, як міграційна служба має мені дати відповідь про мій статус в Україні. Консул ایران به دادستانی اوکراین نامه میزنه میگه جوابشون رو نبگید. Консул звертається до прокуратури і каже: "Говоріть йому ні". چند روز بعد تمدید میشه این؟ Потім мені продовжують дію довідки. و اداره مهاجرت به من میگه نه. І міграційна служба говорить мені: "Мігам برای چی نه؟ دلیل نگفتن چیه?" Я запитую в них, в чому була взагалі причина вашої негативної відповіді. Мігі Іран кишвер азадіє. Вони кажуть, Іран вільна країна. Іран кишвер хубіє. Іран хороша країна. Пан Юрій, я думаю, що ви прокоментуєте. І стосовно рішення міграційної служби, то воно було сказано до окружного адміністративного суду. І вже відділі Державної міграційної служби ми отримали інформацію, чому саме було відмовлено. Так от, як кажучи, нас назвали брехунами, так як відповідно до російських інтернет-ресурсів, на які послалась Державна міграційна служба, в країні демократія, люди можуть користуватись послугами адвоката. І неправда, що у Ірана проблема з ЄС, що вони інтегруються і якісь інтеграцію вчиняють з ЄС за пріоритетними напрямками. Причому посилання були на, наприклад, на такий ресурс, як thejournal.ru. Я його відкрив і одразу побачив, що це антиукраїнської направленості інтернет-ресурс з фейковими новинами, там, про Крим, про Донбас. У мене виникло питання, чому працівники Державної міграційної служби моніторять антиукраїнські джерела. Чи, можливо, так треба було відмовити, що вже іншого виходу не було, як моніторити? Використовують їх в роботі. Далі. Наступне посилання було на те, що кооперація між Іраном і ЄС розвивається. Відкриваю цю статтю, до речі, сайт там інформаційний, mehrnews.com. Як з'ясувалось, це сайт, який теж обвинувачують в тому, що він заперечує Голокост і займається іншою діяльністю, скажімо так, не зовсім красивою. І він належить саме державі Іран. І от відкриваю цю статтю, переводжу її, а там зовсім інший текст. Текст відповідно до цього тексту, якийсь посадовець Ірану зустрічається з колишнім посадовцем ЄС, і вони обсуждають, яким способом можна обійти санкції Сполучених Штатів. Читаю знову відзив, читаю документи ДМС, а там написано зовсім інше. Тобто навіть не посилання на сумнівні джерела, а навіть фальсифікація тих даних, які в них викладені, взагалі обурює. Далі посилання йдуть на інші інтернет-джерела, але всі вони російські. Виникає знову питання, чому міграційна служба моніторить виключно російські джерела інтернету, і використовує виключно їх для відмов особам. Можливо, це стосується тільки дисидентів там, чи інших осіб, яких переслідують тоталітарні держави. Но сама позиція здивувала. Крім того, що навіть посилання на ці статті в інтернеті були не з помилкою, а з... Як би вам пояснити, сайти раніше без, я не спеціаліст, як би пояснити, HTTP. Це сайти, які не забезпечувались безпекою. Пізніше вони були переведені на HTTPS.
тобто з застосуванням заходів безпеки для того, щоб інші особи не могли втрутитися в їх роботу. Так от, всі ці сайти були без позначки S. Тобто посилання ці використовувалися вже багато років. Переведення відповідно до даних цих сайтів останні на год дається. Дається такий дозвіл на використання, то останні були це більше року назад. Тобто ці ссылки використовуються майже для всіх, я так розумію. Це можливо російських, і іранських, і інших осіб, яких треба видворити з держави за будь-яким заказом. Так як неможливо ж, щоб використовувався той же самий ресурс, ті ж самі посилання. При цьому ті ж самі частини ресурсів російських містять посилання на порушення прав людини в Ірані, про страти, на все інше. Однак чомусь представники Державної міграційної служби не помітили цих статей і зробили висновок, що ми кажемо неправду, що в Ірані торжествує справедливість, можливо, використання якихось засобів захисту. Хоча той же Вікіпедія та ж сама містить дані про порушення прав людини. І саме головне, суд, який прийняв рішення про страту Мухаммедяна Маштаби, його вироки не оскаржуються. Тобто революційний суд Ірану і там ще й Верховний якийсь суд, їх вироки не оскаржуються. От що він прийняв, то й буде. То де ж тут права якісь людини? До речі, як вже я зачитував в попередньому вироку і в більшості інших, захисник до розгляду справи в Ірані не допускається. І це зазначається навіть у вироку. Це додаткове покарання людей. А тому, чому представники Державної міграційної служби у висновку своєму і у відповіді на і у відзиві зазначили, що Мухаммедян Маштаба має можливість захищатись, він може мати адвоката. Я не розумію, чому і звідки взялася така інформація, яка суперечить взагалі всьому загальновідомій інформації. Нам-هایی که از سفارت گرفتیم، خب من که اوکراینی نمیدونم که از این مترجم مستقل خواستیم که نامه رو ترجمه بکنه، متوجه شدیم که اصلا متون متنا با هم طابقت نداره. Як згадав вже Юрій Усатенко, ті ноти посольства, які були передані в українську прокуратуру, я як іранець не розумів їхнього перекладу, а переклад був підготовлений тим самим посольством Ісламської Республіки Іран. Я замовив незалежного перекладача, який підготував для мене переклад, і ми зрозуміли, що переклади незалежного перекладача не збігаються з перекладами посольства. Тобто посольство у своїх перекладах навіть підтасувало кілька фактів. А це саме ухвала щодо застосування смертної кари відносно мене. Ін хокм едамо ма бе даре мухаджират, бе органай Україн дадим, бе даст дагстан расид. Я розіслав цю ухвалу суду усім посадовцям, а саме міграційна служба повідомлена про це, прокуратура повідомлена про те, що в Ірані висунуто вирок у вигляді смертної кари від 5 травня 2019 року. Дагестан хокм едамо омаде аз кишвар ме естелам карде. Відповідно, це прокуратура запитує в посольство Ісламської Республіки Іран, чи є достовірним даний вирок суду. По мусульманам, якщо Іран таїть бокону хокм едаме парванде істердад мен ва панаандиги ме ту Іран, у басте мише і таїт мише. Логічно, що якщо Іран підтвердить цю інформацію, то Україна буде змушена в найближчий час дати мені схвальну відповідь та прийняти мене в статус біженця. У мальому кишвері не м'я таїт коне, ке заде шахвандиш мікоше. І логічно, що жодна тоталітарна країна світу не підтвердить істинність такого вироку. Біля дігі ара адамі мідуні. Про це знають усі. Бе хатіра хамін хокм хановаде ману дар Іран герефтан. Зважаючи на те, що проти мене висунуті обвинувачення, а також існує вирок суду про застосування смертної кари, членів моєї сім'ї було заарештовано. Хедмати озар мухтарам мігам, یادتون باشه یه برگه مالی من از اموال من در کل دنیا رفت ایران رو میز بازپرس، این هم حکم اعدام من، خانواده من الان در زندان ایران. Хочу зауважити, що, як я вже сказав, документи про мою фінансову стабільність та незалежність були передані ДМС до слідчого в Іран.
потім був арешт моєї матері, а потім було винесено вирок суду про смертну кару щодо мене і арештовано інших членів моєї сім'ї. Імейлі به رهبر ایران من زدم به سایت رهبر ایران. هر اتفاقی خانواده من براش بیفته ایشون شخصا باید جواب بو باشه من. Я офіційно звернувся до верховного лідера Ірану і сказав йому, що щоб не трапилося з моєю сім'єю, відповідальність буде на ньому. خواهر من. Це моя сестра. برگ زندانش. Тут є документ про арешт. Хочеш? Вирок суду. 15 روز شکنجه شده. 15 днів її били та знущалися. برگ زندانش. Ось довідка про арешт. دختر 6 ماهش. Моя племінниця 6 місяців. این حقوق بشر ایران و خامنه ای. Це порушення прав людини, тому що ця дитина знаходиться в СІЗО. این حقوق بشر اسلام. این یک که دامن ازش دم میزنن تو دنیا میگن ما حقوق بشر داریم. محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه که تروریست پروره و رهبر جمهوری اسلامی. سید علی خامنه ای و رئیس جمهور ایران حسن روحانی. اینا تروریستن. وگرنه با بچه 6 ماهه کسی این کارو نمیکنه. Це при тому, що міністр закордонних справ пан Зарів каже, що в Ірані дотримуються прав людини, проте ніхто не може порушувати прав дитини. В Ірані порушуються права моєї 6-місячної племінниці. Окмо мадер. Це рішення суду стосовно моєї матері. 57 روز انفرادی. Вона знаходилася в камері одиночній більше 50 днів. Павел Хомені, і нору ببین که ادعا میکنی رهبر مسلمانایی. Я хочу зауважити, щоб верховний лідер звернув увагу ось щодо кого він застосовує свою силу, щодо старих людей. Домодемо. Крім того, чоловік моєї сестри. Почмеш. Ось рішення суду відносно. Седой ін хаст, ке че кардан баш 27 روز шеканже і шеканже های бад. Протягом 27 днів його дуже сильно били, над ним знущалися для того, щоб дістати... І хат ходиш аз зендан фелестаде. Ось це його лист з СІЗО. Сіна, ми хаємо енкар бокуні, консул, сефарат. Я звертаюсь до посольства, до консула. Хіба ви хочете продовжувати ці знущання? Іна з шеканджої, ки кардане шо? А це все листи, в яких описані ті тортури, які застосовувалися до пана Пезешкіяна. Ін санад хукук башар Хаменеї. Ось це фотографія, яка повністю нищить усі ті голосні висловлювання про права людини в Ірані. І пан Юрій просить вас прочитати про вирок про смертну кару, які там обвинувачення і саме ті вироки, тому що зрозуміло, що українською мовою не зможе зачитати. Номер справи вказаний. Далі. Третє відділення спеціалізованого ісламського реційного суду міста Тегеран з розгляду економічних злочинів судове рішення, що не підлягає оскарженню. Позивачі Азгар Бріша Рабіані, Фаліба Рамін, відповідач масштаба Махавнія. Обвинувачення відмивання коштів, привласнення коштів незаконним шляхом, зловживання довірою, фальсифікацію шахрайства. Дослідивши базу, вивчивши всі документи, покладаючись на дологове на право Всевишнього вирішити правосуддя та дотримуючись людської гідності та совісті, суддішну висновку та виголосив ухвалу. Масштаба Махамадіян, син Алі, за сферою діяльності бізнесмен, за походженням іранець мусульманин, течеві розповідання шиїт, обвинувачується відмивання коштів, приласнені коштів незаконним шляхом на основі зловживання довірою та підробки документів, вчинені шахрайства особливо крупних розмірів шляхом побудови корупційної мережі та підрив економіки країни, вплив на валютний ринок та цінність національної валюти шляхом здійснення недозволених і незаконних операцій. Судом взято до уваги всі докази та розглянути документи по справі, проведено слідчі дії, досліджено звіти наглядових органів, департаменту поліції, органів безпеки, відображено матеріали по справі та вкладається з відповідних документів. Перераховуються звіти, корпус вартових і так далі. Тобто звіти. Таким чином, беручи до уваги вищезначені і розкриті схеми, що підтверджують фінансову та банківську причетність обвинуваченого, а також обсяги фінансових потоків, нові банківських рахунків,
рахунках колегія суддів, визнаючи дії обвинувачення такими, що порушують 286 статтю Ісламського кримінального кодексу від 13-го року, пункт А статті 1 та статті 2 Закону про боротьбу з підривом економічного порядку країни від 90-го року, та наголошуючи на тому, що злочинні дії обвинувачення завдали серйозної шкоди економіці країни, прийняли рішення засудити дану особу за скоєння особливо тяжкого корупційного злочину і застосувати смертну кару шляхом повішення таким чином, аби була зафіксована абсолютна смерть та вилучити все майно, набуте під час незаконної діяльності. Ухвала суду підлягає негайному виконанню. Ухвала суду винесена заочно та надається особі для оголошення протягом 20 днів після її виголошення. Судді Магам, керівник 3-го відділу спеціалізованого Ісламського революційного суду з розгляду економічних злочинів. Це такі документи. До речі, якщо можна, я добавлю, про імітування переписки між посадовцями Генеральної прокуратури і посольства. Начальник департаменту міжнародного правового співробітництва Нікій Пікалов від імені Генерального прокурора, я не знайшов причини, чому він може бути від імені Генерального прокурора, але можливо може, звернувся до Генерального департаменту з міжнародних справ судової влади Ісламської Республіки Іран з проханням повідомити, а чи дійсно засуджений Мохамедіян Маштаба за даним вироком. І дуже цікаво, якщо можна, щоб бачити документ, то дати реєстрації зазначена 07.2019, дати немає. Тобто даний документ не проходив реєстрацію в канцелярії. Це було імітування. Далі нота посольства. Ну, 7 місяць. Ми всі розуміємо, що через канцелярію тільки кілька днів проходить. А сам лист містить встановлений цією посадовою особою строк іранця до 16.07 срочно поінформувати Генеральну прокуратуру. Тобто він срок установив і вклалися відповідно до ноти від 15 липня 2019 року. Це нота, про яку ми говорили. То цей генеральний департамент вже 15.07 в цей же день повідомив своїм листом, що такої справи немає. І лист номер 9000/82/32/20/15.07.19 року указується. Но самого листа не існує. Таким чином, посадовою особою, начальником департаменту Пікалову, і, до речі, в ноті посилання саме на лист від 7.2019. Тобто копія ця підтверджуюча, оригінал, що такі саме. Посадова особа Генеральної прокуратури з посадовою особою посольства Ісламської Республіки Іран імітували переписку з приводу цього вироку. Це дуже цікава ситуація і переклад, який наданий, також, судя по всьому, переклад, або взагалі текст первинний був складений Генеральною прокуратурою, так як міграційна служба надала, то переклад, як ми бачимо, здійснений в Генеральній прокуратурі України. Таким чином, імітація була повністю проведена і, можливо, сама придумана і зроблена в Генеральній прокуратурі. Тільки вже іранська сторона направила цю ноту з текстом, який був наданий саме працівникам Генеральної прокуратури. І тут питання виникає вже не тільки до Державної міграційної служби, а що робить Генеральна прокуратура і чому така тісна взаємодія з посольствами змінує договір між Україною і Іраном, який передбачає, що тільки Генеральна прокуратура з конкретним органом може спілкуватись в Ірані. Однак у нас любий посадовець Генеральної прокуратури пише письма напряму, посилає їх в посольство, і посольство дає йому ноти відповідь. Це вже вказує на незаконну діяльність деяких працівників Генеральної прокуратури і їх зв'язок з посадовцями. Не можу сказати, що це якісь розвідники і так далі, чи шпіони, але саме незаконна діяльність і взаємовідносини з посадовцями, якими не повинно бути таких взаємовідносин, вказує на певний умисел для того, щоб Мохамедіяна Маштабу відправити до Ірану за будь-яких обставин і за будь-яких підстав. الانم که من تو ایران نیستم 4 سال تو ایران زندگی نمی کنم
Я парламент дійсно важко дорості. Хочу зауважити, що наразі я перебуваю в Україні. 4 роки я вже не ступала на територію Ірану. І ось нещодавно, буквально на днях, знову прислали нове обвинувачення. Мене сам ту Ірана не знаю. Чорс. Зауважте, я не знаходжусь зараз на територію Ірану, щоб вчинити будь-які правопорушення. Де нам я, що вон пуля возить у кишка. А мені говорять про те, що я ніби увіз якусь суму грошей на територію Ірану. Ехтомал, ма я Нострадамусам, я гуюам, я кар عجیبی میکنم, که میرам ту кишкару هر روز. Певно, я займаюся якимось ворожінням, якщо можу дистанційно вчиняти якісь дії на території Ірану, при цьому фізично перебувати в Україні. Ірам ліст сармоє дарає, که Іран اعدامشون کرده. میلیاردرای Іран هم که اعدام شدن, کشته شدن. Ось це документи, які містять імена усіх відомих іранців, зокрема громадських діячів та інвесторів, які підпали під смертну кару в Ірані. Ілам Рузнаме рахбер Ірану. Це газета верховного лідера Ірану. Кеміді Пуллара ра едам кані. Яка офіційно стверджує та закликає вчиняти смертну кару до тих інвесторів та бізнесменів, які не погоджуються співпрацювати. Пулашуну бігірім, хада ке ба Америка мошкел дарим, пулла дарим, пулу пулла ра бігірім. Там конкретно сказано, що в нас є проблеми з Америкою, проблеми з економікою, нам потрібно якось поповнювати державну казну, таким чином ми можемо використовувати наших бізнесменів, вилучати їхнє майно, це все сприяє поліпшенню економічного становища. Матне اعدامی هم که وکیل محترم خوندن به تایید رسید, قابل تجدید نظر دادگاه انقلاب, یکی از جنایتکارترین که از هر دادگاه جنگی جنایت داره صادر کرد. Я дуже вдячний панові адвокату за те, що він зачитав текст ухвали суду про смертну кару і зауважив те, що дане рішення Ісламського революційного суду не підпадає під оскарження або апеляцію. در پایان в кінці своєго виступу الان که رئیس جمهور محترم مردمی آقای رئیس جمهور اسمش چیه؟ زلنسکی. جناب آقای رئیس جمهور محترم و محبوب جناب آقای زلنسکی در اوکراین انتخاب شدن و دادستان جناب آقای لوتسنکو تغییر کرده, رفته به امید خدا. امیدوارم که پرونده ما قانون توش بیاد, قانون برش حاکم بشه, حق واقعا به حقدار برسه و شاهد این چیزا نباشیم که معلوم نیست سرنوشت خانواده من, دختر 8 ماهه خواهرم یا مادر 62 سالم در ایران چه بشه به خاطر کثیفکاری های کنسول ایران در اوکراین شاه محمدی. Зараз хочу також звернутися офіційно до очільника вашої держави, до пана Зеленського. Я маю намір попросити, щоб він звернув увагу на мою справу. А також я вдячний Богові за те, що пан Луценко, генеральний прокурор, вже покинув свій пост. І маю намір також попросити нового прокурора, нового генерального прокурора зосередити увагу, щоб усім було віддано по заслугам, щоб винні сиділи в тюрмах, невинні не мали таких проблем, які спіткали мене. Також хочу зауважити, що серйозно порушуються права людини в Ірані. Зокрема, це на прикладі моєї уже 7-місячної племінниці доводиться, а також моєї 62-річної матері, які змушені знаходитися зараз під арештом. Ва, ман дві та хосте з дуалету в Україні дарам, чон ази дарі берам бірун, не мідонам, чи етфаку берам міофте. و سفارت ایران یا اجیر شده های سفارت ایران ما رو بکشن نکشن, چون ایران از این کارا زیاد میکنه. رد پاشم تو اروپا یکی دو سال پیش دیدید, تو بلژیک, اتریش, آلمان. از دولت اوکراین میخوام, واقعا جان من الان دست دولت اوکراین, نه دست دولت ها الان که تو خاک کشور اوکراین هم دست دولت اوکراین. تقاضای یک محافظ دولتی دارم, چون جان من در اوکراین توسط کنسول ایران شاه محمدی در خطره. آقای شاه محمدی, از اینجا اگه صدای منو یه روز شنیدی بهت میگم هیچ در نمیرید. اون شاه که به صد مهره نمیباخت, تاجو از سرش تو میدون لشکر پیاده انداخت, تا
تو رو میگیرن آخرش. Саме тому я в кінці своєї промови хочу попросити дві речі. Це про те, щоб посадовці України, нові посадовці, звернули увагу на мою справу. І друге, хочу попросити також про державну охорону, тому що існує серйозна небезпека моєму життю. Ви бачили, багато прикладів є в Бельгії, в Австрії та Німеччині. Про те, як працює посольство Ісламської Республіки в цих країнах. Про те, як агенти цього посольства можуть прибирати тих, хто не співпрацює з Іраном. Саме тому моє життя знаходиться в небезпеці навіть в цій демократичній країні. І я прошу посадовців, що звернули на це увагу, а також призначили мені державну охорону. Тشکر از همتون از این مجموعه اسمشم اونیان فکر میکنم. از بالاخره خبرنگارا و اصحاب رسانه در شبکه کروپشن مجری محترم. وکیل عزیز ما که واقعا زحمت داره ما میکشه. خیلی خوب. Дякую за те, що ви тут зібралися, пані журналіст, панове журналісти, а також наш модератор, мій найкращий адвокат, який протягом багатьох років докладає невеличезних зусиль для поліпшення роботи, а також вказує всім нашим навіть посадовцям на їхні проблеми, на їхні помилки. Дякую. Шановні журналісти, невеличка ремарка в плані продовження. Йшлося про прокуратуру, Генеральну прокуратуру України, співробітників та Департаменту міжнародного співробітництва України. Значить, ситуація така. Минулого місяця я, журналіст журналу всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні» та мій колега, журналіст-репортер, ми для того, щоб поставити співробітникам прокуратури, зокрема, Київському обласному прокурору, начальнику Київської обласної прокуратури пану Киричуку, ми хотіли щодо справи журналіста переслідуваного журналіста Мохамедіяна Моджтаби поставити кілька питань, їх там 11. Значить, ми домовились щодо інтерв'ю з паном Киричуком. І це було на журналістському документі погоджено, на журналістському завданні. Нам не дали інтерв'ю, нас не пропустили на заздалегідь запланований, погоджений прийом громадян, який мав здійснювати очільник Київської обласної прокуратури. Що ми зробили далі? Оскільки мало місце перешкоджання журналістської діяльності, ми викликали поліцію, приїхала миттєво поліція, і я написав заяву поліціянта. За добу було відкрито в єдиному реєстрі досудових розслідувань, було відкрито кримінальне провадження, в ЄРДР внесено, щодо перешкоджання, за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Стаття 171, очевидно, частина 2. Щоправда, не так миттєво. Я мусив разом зі своїми колегами, всеукраїнським журналом «Корупціонер в Україні», приїхати в Печерську поліцію. І відбувались певні, ми знімали це все, стрімили в онлайні. І лише після цього нас пропустили. Було відкрито кримінальне провадження, не просто так. Далі, під постійним медійним супроводженням моїх колег-журналістів з цього видання «Корупціонер в Україні», ми доправили ситуацію до Державного бюро розслідувань, оскільки, власне кажучи, підсудність прокуратури в ДБР. Тут для балансу слід сказати, що коли ми звернулись до іншого прокурора, печерського прокурора, нас прокурор прийняв. Він не робив таких порушень, як пан Киричук, який перешкоджав. І останній момент. Ті 11 запитань по долі переслідуваного, я можу сказати, міжнародно переслідуваного мого колеги, нашого колеги Мохамедіяна Моджтаби, ми поставили співробітникам Департаменту міжнародного співробітництва України, це один з підрозділів. Вони відповідали на наші 11 запитань. Це більше було так, це ми знаємо, це ми не знаємо. Принаймні відповідали, не перешкоджали журналістській діяльності. Але я їм в лоб прямо запитав, вам шкода, як людину,
мухамедіянам от штабу. Я кожному з чотирьох співробітників однієї з структур Департаменту міжнародного співробітництва України таке людське запитання поставив. І вони мені відповіли, як і кожну людину нам шкода. Я тоді перепитав, а саме мухамедіянам от штабу вам шкода? Ну, відповідь була теж сама. Якось така непробивана стіна. Далі такий важливий бекграунд, коли ми вже вийшли з інтерв'ю, і іноді бекграунд, те, що відбувається при вимкнутих мікрофонах в режимі off records, воно дуже показово. І я поставив, ну скажімо, ну навіщо оце так? Ці чиновники прокуратури ДМС вляпались в цей скандал міжнародний. Воно аж абсолютно брудно пахне. Тому що, розумієте, чиновники демократичної країни України підіграють, очевидно, в змові з чиновниками тоталітарної країни і ще й використовують російські ресурси, посилаються на країну, яка воює з нами, Росію. Це просто не вкладається. Тому, звичайно, я приєднуюсь до звернення мого колеги Мухамедіана Мочтаби, переслідуваного журналіста. Я також звертаюся до гаранта Конституції, президента України Володимира Зеленського, втрутитись в цю ситуацію і, на прикладі долі Мухамедіана Мочтаби, захистити свободу слова України, припинити переслідувати як Мухамедіана Мочтабу, як журналіста, громадянина, людину, талановиту, підприємця, співака, борця за демократію. Ми всі боролися і ще боремося за демократію. І до генерального прокурора України пана Рябошапки я звертаюсь почати розслідування там службове і дати оцінку діям тих посадових осіб з Генеральної прокуратури, з Київської обласної прокуратури, зокрема пана Киричука. Пане ж, панове журналісти, дякую. Може, у вас якісь запитання почні чи є? Будь ласка. Пан Штуба, скажіть, будь ласка, після вашого звільнення з української в'язниці, до вас були пропозиції від державних посадових осіб в Україні щодо вирішення вашого питання щодо надання статусу безвіза? Коротко, ні. Ні. Також ще одне запитання. Після також вашого звільнення на вас виходили ваші співвітчизники, робітники, можливо, консульства в Україні іранського, чи якісь посадові особи Ірану на якісь компромісні вирішення ваших питань, можливо, в самій державі Іран чи в Україні? Хочу сказати, що жодних пропозицій налагодити мою проблему не було. Навпаки, як ви бачите, з боку Ісламської Республіки Іран погіршення спостерігається. Крім того, надсилання нових обвинувачень. Дякую. Будь ласка, український журнал «Корупціонер України». У мене питання більш до адвоката. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, який ви бачите, ну, який ви можете сказати прогноз, от, і саме юридичні моменти, тому що я знаю, що справи і в судах є, і в міграційних, там, міграційна служба, ну, перевірка. Який ви от прогноз дасте? На даний час дії саме відмова Державної міграційної служби скажена до суду, і ми сподіваємось на позитивне рішення суду. Однак останнє слово залишається все ж таки для Державної міграційної служби. Нам надсилалась повторна вже з додатковими даними заява до міграційної, щоб переглянули своє рішення, тому що ну, воно приведе до смерті просто особи. Однак відповіді ми так і не отримали, тому надія, єдина надія на суд, так і міграційна служба на не особливо прислуховуються до людей, які працюють не зовсім на державі.
Тобто ви говорите про те, що висновок міграційної служби є? Ну, він є, ми ж його оскаржили, так, відповідь про відмову, ми його оскаржили. Однак, ну, вже навіть не повторне звернення з відповіді немає, тому надія вже на суд. Тобто Україна готова, в принципі, передати іранського журналіста на страту, так? Якщо буде негативне рішення суду, так. Ну це вже апеляція, це вже ви апелюєте. Так, так. А перше рішення... А перше рішення, то міграційна служба сказала, нічого страшного. Шановні журналісти, нам, на жаль, дали сигнал, що тут часи, але я думаю, поза Підуняном можна продовжити. Я розумію, що ви тільки зіткнулися з цією ситуацією, тому було б добре, якби... Ми вже поза межами УНІАН посприяли вашому спілкуванню з нашим колегою Мухамедяном Мучтабою і підтримали своєю журналістською діяльністю, своїми матеріалами його долю.